Європейську практику збирання та сортування сміття впроваджують в Україні. Вишгород – місто, в якому реалізовано пілотний проєкт. В Київському виставковому центрі відбувся круглий стіл, де презентували його перші результати. В серпні місцева влада підписала меморандум на роздільне збирання твердих побутових відходів з Укрпеком. Крім меморандуму, про співпрацю українську пакувальну екологічна коаліція також підписала договір з керуючою компанією міста про організацію роздільного збирання залишків упаковки. Те, що ми про це розказуємо, те, що друкуємо в різних містах, ми сюди запросили із різних містечок Київської області. Тут була присутній представник департаменту екології Київської області, то вони це чують, і тепер потрібно вибирати якісь ті чи інші місця, де можна було б влаштовувати і далі продовжувати отаку роботу. Валерій Кривошей зазначає, що в Україні є підприємства, які своїми силами збирають відходи. Однак таких замало. Укрпек за допомогою інвесторів пілотного проєкту забезпечує контейнерами жовтого та зеленого кольорів. У Вишгороді вони розташовані біля будинків, і чимало людей вже активно користуються ними. Те, що тільки почали впроваджувати в Україні, вже давно використовують в Європі. Среди лучших – это Германия, Швейцария, скандинавские страны. А Великобритания отстала, потому что, допустим, она выбрала определенный путь, преимущественно сжигание. Так что разная история. Ее другое дело, к большому сожалению, что в наших государственных органах, особенно в Верховном Совете, слишком мало людей, у которых есть хоть какая-то минимальная компетенция в этом вопросе. Зокрема, законопроект про упаковку та відходи упаковки вже кілька місяців знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Водночас полігони та звалища перевантажені, а українські підприємства купують вторинну сировину за кордоном. Але голова виконавчого комітету «Укрпек» Володимир Слабий не втрачає надії. Зараз міністерство обіцяє, що к маю місяцю вони, будемо говорити, видадуть на гора і сам закон рамочний про відходи, і одновременно і закон, наприклад, нас інтересує про упаковку. Точно так є закон Твінін, розробляється по батарейках. Ініціатори цього пілотного проєкту сподіваються, що така ініціатива, як в Вишгороді, незабаром буде започаткована і в інших містах. Марія Никитенко, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».